Загальний тариф за теплопостачання лишився на рівні минулого року. У цьому запевняють у Дніпровській міськраді. Для користувачів теплоенерго це 37 гривень 79 копійок за метр квадратний, у Коменергосервісі 20,84, у Теплотрансі, який користується теплом від Південмашу, 42,76. Загалом дніпряни цього року платитимуть за середніми для України тарифами. А от у 2018-му комунальники обіцяють суттєве зниження для тих, кого ще цьогоріч обслуговує Теплотранс. Роботу із Південмашем завершують. Це вплине на тариф та урівняє його із іншими по місту. На сьогоднішній момент у нас готова проєктна документація. Ми встановлюємо кілька окремих модульних котелень, і ці модульні котельні будуть отоплювати всіх жителів на наступний отопительний сезон уже без допомоги Южмаша. Тобто Южмаш залишається зі своїм теплом, а всі побутові потребителі будуть переведені на котельні, які будуть на альтернативному виді топлива.